Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про репродуктивні технології та лікування безпліддя у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, завідувач відділення допоміжних репродуктивних технологій «Геліос» Олеся Ілляшенко та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Добрий день. Дякую. Пані Олесю, давайте почнемо із визначення, що ж таке допоміжні репродуктивні технології для подальшого розуміння теми. Допоміжні репродуктивні технології – це метод лікування непліддя, де робота статевими клітинами чоловіка і жінки працюється до моменту переносу ембріону в порожнину матки поза організмом матері. Наскільки такі допоміжні репродуктивні технології нині користуються попитом, популярністю в нашому місті? На жаль, звичайно, це зараз досить популярна і має великий запит, цей метод лікування, оскільки і екологія, і, на жаль, ситуація зараз в країні, яка сприяє збільшенню попиту на допоміжні репродуктивні технології. Чи зросла кількість за останній час по запитів по цьому питанню? Так, зараз зросла. До початку війни, звичайно, у нас був набагато більший запит на допоміжні репродуктивні технології, але порівняно з 2022 роком, останній рік, в принципі, ми маємо досить великий запит на це. Пані Олесю, що ж стає причиною, що збільшилась така кількість запитів? Одна з причин – це все ж таки державне фінансування процесів ЕКЗ, і це дозволило парам, які раніше не мали можливості фінансової дозволити собі проходити це лікування непліддя, то зараз в зв'язку з цим і збільшилася кількість пар, які проходять до нас за допоміжними репродуктивними технологіями. От саме ви акцентували увагу, що на роки, коли повномасштабне вторгнення так почалось, от що змінилось під час війни у сфері репродуктології і чому вони такі важливі саме зараз? Ми почали більше працювати в стані стресу з пацієнтами, використовувати частіше кріоконсервовану сперму, оскільки чоловіки не завжди можуть прийти в цей день, коли нам потрібно, тобто коли відбувається забір яйцеклітин, під них підлаштовуватись ми не можемо, тому цей процес планується заздалегідь. Тобто за місяць-два, інколи навіть за півроку чоловіки кріоконсервують сперму, і ми вже тоді використовуємо, власне, кріоконсервовану. Це є військові, які теж мають, військові жінки, які теж мають обмежений час, коли вони є на ротації, у відпустці. Тобто нам потрібно це робити швидко, якісно. Тобто військові мають можливість заморозити, так, власний біоматеріал перед тим, як іти на фронт, так, і звичайно застрахувати свої плани надалі мати, так, дитину. Скільки за останній час до вас таких вже звернулося? Ну, у нас щоденно є запити на кріоконсервацію сперми, і щоразу цей запит збільшується. Тобто приблизно в тиждень ми маємо 5-7 до 10 пацієнтів, які кріоконсервують свою сперму для подальшого використання або просто для збереження біоматеріалу. Які особливості в цьому є? Можливо, які вимоги, от час, що потрібно чоловікам для цього? Фактично нічого. Чоловік може в будь-який час приїхати і здати сперму, закріоконсервувати. Єдині обмеження – це, звичайно, якість самої сперми. Чи можемо ми її потім використовувати, чи показники самої спермограми дозволяє кріоконсервувати. Тобто на це треба зважати увагу? На це, звичайно, треба зважати, тому що після розморозки далі ми можемо, якщо погані показники, ми можемо з нею не скористатися. Дякую. Пані Наталю, ми знаємо, що є такий пакет щодо лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Його було додано до програми медичних гарантій НСЗУ. Чому виникла така потреба додавання цього пакету і коли було прийнято це рішення? Таке рішення було прийнято у минулому році. Я думаю, що причин, з яких ми розробили і додали такий пакет, насправді багато. Перша причина, на мій погляд, в тому, що у нас знижуються показники народжуваності, і ми розуміємо, з чим пов'язані ці процеси. Це пов'язано з повномасштабним вторгненням, це пов'язано з тим, що багато жінок репродуктивного віку зараз знаходяться за межами України.
І це також пов'язано з тим, що був запит з боку саме захисників та захисниць в тому, що ну, їм потрібні такі послуги. І це виникло не лише в 22-му році, тому що ну, я темою ветеранів займаюся там з 15-го року, і я знаю, що вже тоді військові, які були демобілізовані, вони зверталися з проханням надати можливість для ветеранів безоплатної такої послуги, тому що багато хто втрачає здоров'я. І коли ми кажемо про лікування безпліддя за допомогою репродуктивних технологій, то ми розуміємо, що може бути встановлений діагноз не тільки жіноче безпліддя, а також і чоловіче безпліддя. І саме тому пішли, скажімо так, на зустріч і розробили такий пакет для того, щоб дати можливість пацієнтам з таким діагнозом все ж таки стати батьками. Але, ну, як ми вже розмовляли на початку, перед ефіром, на жаль, ну, скажімо так, ті сподівання, які ми покладали, да, на цей пакет, вони поки що, ну, я не можу сказати, що ну, очікування були більше. Да, очікування були більше. Можливо, це тому, що ну, не так багато лікарень подали пропозиції та увійшли в цей пакет. Скільки в Дніпропетровській області лікарні? В Дніпропетровській області всього дві лікарні, це приватні лікарні, які стали партнерами нашими, а взагалі по Україні всього 15 лікарень. Дуже мало. Ну, це так? Дуже мало, да. І з них три лікарні – це комунальні некомерційні підприємства, а 12 – це приватники. Ну, тобто, приватники повірили в цей пакет, а державні лікарні ну, не готові ще заходити. Можливо, я дуже сподіваюся, що після першого року, коли ми побачимо вже ну, там, якісь конкретні результати, і можливо, і ми змінимо щось в вимогах до цього пакету, і, можливо, інші лікарні також будуть ну, подаватися. Да. Тож, які саме послуги входять у пакет, це є безкоштовними для пацієнтів? В першу чергу я хочу сказати, що для того, щоб потрапити так в цей пакет, є ну, як мінімум дві вимоги, які мають бути до пацієнтів чи до лікарні? Пацієнтів. До пацієнтів, так. Перше, це вік жінки на початок циклу запліднення повинен бути не більше 40 років. Ну, тобто 40 років і один місяць, 40 років і два місяці, ну, це нормально. 41 вже це ну, не входить в цей пакет. І, по-друге, ми кажемо про жінок. Да. І друге, має бути направлення від мультидисциплінарного консиліуму лікарів. Не направлення, а рішення. Рішення про показання до такої послуги з лікування безпліддя. І вже після того, як є таке рішення на руках у пари, тоді можна звертатися до лікарні, які, ну, які мають з нами договір, і вже ну, готуватися до отримання такої послуги. Лікарня оцінює результати попередніх обстежень, огляд, консультація пацієнта, проведення медикаментозної стимуляції яєчників, яка підлягає лікуванню за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
знеболення. Ну, я думаю, що більш детально про процес може розказати лікар. Ми оплачуємо послуги згідно з тарифом, який закладений в постанові 1394. Це базовий документ, яким ми користуємось при фінансуванні закладів. І цей тариф, він складає 60 324 гривні. Це ставка за медичну послугу, і до нього застосовуються певні коефіцієнти, це також все прописано в програмі. Якщо там повний цикл завершений, то от лікарня буде отримувати 60 324 гривні. За одного пацієнта, за який звернувся. Так. Дякую. Пані Олесю, що ж робити? От пані Наталя зазначила, що вік 40-41 максимально, до 41 треба встигнути. Що робити тим пацієнтам, які не вкладаються в цей вік за цим пакетом? Якщо пацієнти приходять до 41 року, так, згідно пакету, вони мають вступити в протокол ЕКЗ. Якщо по вікових параметрах вони не проходять, клініка може надати, особисто клініка Геліус, ми надаємо послуги пацієнтам і поза 41 рік, до 50 років, звичайно, на контрактній основі, тобто за власними коштами, вони можуть скористатися протоколами ЕКЗ. Тобто це вже платно? Так, це вже буде платно. Чи були у вашій в клініці пацієнти, які отримали послуги саме за пакетом від НСЗО, про який пані Наталя розповіла сьогодні? Так, у нас в Геліусі вже були пацієнти, у нас вже отримані прекрасні ембріони, які очікують на перенос в матку до матері. І, звичайно, на даний момент ще є декілька пацієнтів, які знаходяться в процесі стимуляції, тобто незабаром будемо отримувати яйцеклітини. Опишіть же сам процес, ця процедура, як відбувається, щоб люди не боялися, знали, що можна довіритись, і тим паче, що за це платить держава. Саме складний процес, мабуть, це дійсно те, що пані Наталія говорила, це отримати електронне скерування від мультидисциплінарної консиліуму. Щоб полегшити пацієнтам весь цей проходження процес, в нас є в клініці Геліо створена своя комісія мультидисциплінарна, де вони можуть на місці абсолютно все пройти. Далі сам протокол складається, цей перший етап – стимуляція суперовуляції, тобто ми стимулюємо яєчники і ріст фолікулів. Наступний етап – це є забір яйцеклітин, вони проводяться під седацією, абсолютно безболісна процедура для пацієнтки, хвилин 20-30 триває весь процес. І, от, звичайно, пацієнт може після цього йти спокійно додому, тобто стану життю нічого не загрожує. І через 5-6 днів при хороших показниках ми можемо переносити здоровий ембріон в порожнину матки. Термін 5-6 днів. Чи буває довше? От, на який можна розраховувати до щасливого моменту озвучування? Це зараз я розказала про ідеальний момент, ідеальний протокол, який ми отримуємо. Але ж не все буває так гладко, не завжди. Так, на жаль, не все так гладко, тому що пацієнти, які звертаються за ЕКЗ, на жаль, вже не все гладко. Тобто інколи то перший етап – це отримання ембріонів. І подальший етап перенос в порожнину матки може затягнутися, на жаль, інколи на півроку, на рік. Тобто це залежить від стану матері. Якщо ми маємо якусь соматичну патологію або патологію, яка з'являється в процесі стимуляції, надальше ми мусимо відкласти перенос ембріонів, але ембріончики лежать в кріосховищі і чекають на свій зірковий час. Які можете от такі загальні, виходячи з практики, дати поради, рекомендації жінкам щодо цієї ситуації? Ну, насамперед, це вчасно звертатися до репродуктологів. Не потрібно чекати 2, 3, 10 років, очікувати на чудо. Тобто треба не боятися звертатися до спеціалістів, якщо протягом року не наступає вагітність. Це перше. Друге, проходити щорічні профогляди. Якщо хочеться відкласти своє материнство, теж проходити до репродуктолога, тому що ми можемо порадити заморозити яйцеклітини, заморозити сперму для подальшого використання. Тобто завжди контактувати з лікарями, тому що ми даємо хороші поради для того, щоб в подальшому жінка могла спокійно народити і виносити власну дитинку.
Ось так, дякую. Пані Наталі, як же лікарні, от така маленька кількість, як ще лікарні можуть законтрактуватися, де їм шукати цю інформацію, як це зробити, щоб так само надавати послуги за безкоштовним пакетом від держави? Ну, на даний момент у нас контрактування закрите на цей пакет, але вся інформація у нас завжди є на сайті, і якщо, наприклад, на сайті Нацслужби здоров'я, і якщо буде контрактування, то буде обов'язково оголошення. Ну, треба слідкувати закладам охорони здоров'я за оголошеннями на нашому сайті. Я хочу сказати, що я сказала, що очікування у нас були більше, і я подивилася сьогодні, які суми договорів на цей рік. Ну, дійсно, ми прогнозували, що буде більше оплат, але не все так погано. Вже ми оплатили майже 900 тисяч гривень лікарням за проведені послуги. Це лікарні в 4 регіонах: Львівська, Рівненська область, Київ та Дніпро. І більше всього Львівська область отримує за ці послуги. Ну, я думаю, що це також прогнозовано, тому що все ж таки там спокійніше. Більш безпечна територія. Більш безпечно, да. Я сподіваюся, що лікарні будуть мати можливість зайти на пакет, і що дійсно, як все нове, воно потребує такої, скажімо, досвіду та корекції, і я думаю, що у майбутньому буде можливість подавати пропозиції новим лікарням. Дякую. Бажаємо всім жінкам берегти своє здоров'я і мати щасливу вагітність і щасливе материнство. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про репродуктивні технології та лікування безпліддя у Дніпрі. В гостях нашої студії були лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, завідувач відділення допоміжних репродуктивних технологій Олеся Ільяшенко, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!